Друга відбірка шкільної ліги програми «Ігри інтелекту» продовжується в ефірі Галичини. Тлумацькі розумні сови змагатимуться з командою «Не сови» Івано-Франківської школи номер 13. Одне із запитань, яке викликало суперечливі версії про французьких дослідників. Наша команда вирішила, що це Олів'є. Олів'є. Приймається версія. Почнемо з того, що Олів'є, на відміну від Марко Поло, був французом. Тому, як мінімум, більша рація має команда «Розумні сови». А яка з команд дала максимум правильних відповідей, ви дізнаєтеся, коли увімкнете Галичину в суботу о 21:20 та в неділю о 10:20. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.